До речі, у нас вже були субсидії на житлово-комунальні послуги в 92-93 роках, коли вперше ціни зросли після радянського періоду, стабільних, низьких дуже витрат і так далі. Так що у нас певний досвід є, і багато разів, знаєте, кожного десятиліття повертатися до таких стрибків і таких компенсацій, це ненормально, тому що люди, які отримують субсидії, вони не займаються утепленням своїх приміщень, наприклад, скороченням споживання якогось дорогого ресурсу, тому що гроші все одно надійдуть або за них хтось оплатить. Це перше. Тобто ефекту такого вже немає. Тобто уряд буде витрачати гроші, але, до речі, дуже цікавий момент. Уряд тепер платить людям, а люди платять монополістам. Тобто замість того, щоб люди платили монополістам у відповідності з якимись угодами, з якимись нормальними тарифними умовами, зростання, але поміркованого. І, до речі, оці от наші регулятори, так звані, національні комісії, які нібито незалежні, а на самом ділі повністю виконують вказівки уряду, то вони мали б зупиняти такі апетити монополістів Київгазу, Київенерго, Київводоканалу і інших компаній. А вони такі спроби роблять. Ви пам'ятаєте, що 8 вересня окружний адміністративний суд міста Києва визнав незаконними дійсними постанову НКРЕ про підвищення тарифів на електроенергію. Ну, уряд визнав, так? Уряд визнав і нічого не зробив. Визнав і продовжує діяти. Тобто він продовжує фінансувати монополістів через субсидії. Тобто встановив 5-6 разів, 4 рази більші тарифи, да? А оскільки люди не можуть, то ми заплатимо цим монополістам. Монополісти все одно отримують величезні, надзвичайні, надприбуткові, як вони до того і прямують, надвисокі, надзвичайні прибутки.